караоке-клубі, що є партнером нашої програми, та виграває два квитки в кіно. Голосування відбувається на нашій офіційній сторінці у соціальній мережі. Вітаємо переможця минулої програми! Чого являєшся мені у сні? Чому густа твої ніві? Чому густа твої ніві? Хоч знаєш, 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 як я люблю тебе, люблю вистями. Як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 довго знаєш. А тепер претенденти. Холоднеє до воспоминаний боль, но в моїй душі по-прежнему тепло. О, Господи, о ней забыть скорей, что было, то прошло. Оберіть найкращого співака та проголосуйте на vk.com/weekendexpress. Та нехай переможець піде у кіно!